На Соборні облаштували 10 локацій з майстер-класами та виставками. 11-річний Володимир Шенкевич побував майже на всіх локаціях. Розповів про ті, які сподобалися найбільше. Мені сподобалося, що можна було побачити військові снаряддя, міни, гранати. Вони і машини поліцейські, де перевозять людей. Мені це свято дуже подобається. Я прийшов, щоб подивитися на концерт і на військове знаряддя. На одній з локацій поліцейські демонструють елементи свого спецодягу. Сьогодні ми залучились до свята, до 1 вересня. Представляємо свої засоби індивідуального захисту, шоломи, бронежилети, захисні комплекти, а також щити для дітей показують. Ми кожного року долучаємось, так як дітям весело і цікаво, ми їм показуємо наші спецзаходи. Спробував себе в ролі спецпризначенця 7-річний Олексій Кримповський. Приміряв уніформу. Каже, бути поліцейським не хоче. Поліцейський – це небезпечна професія. Гроші, зібрані під час свята, підуть на благодійність. Це захід є благодійним. Наш фонд, благодійний фонд «Від серця до серця», вже майже 12 років опікується відділенням онкогематології дитячої обласної лікарні. І кошти, які ми зберемо у кешбокс, а також частично від майстер-класів, які платні, підуть на закупівлю медикаментів для діточок з відділення онкогематології. На одній з локацій – майстри творчого об'єднання «Прибужжя». Майстриня Олена Міщенко вчить дітей робити браслети та намисто. Я представляю саме мокре і сухе валяння з вовни овечої. Ми з дітками робимо ось такі браслетики з намістинок. Вони самі валяють з допомогою мила, води. Я їм потім вже нанизую на ниточку, і вони уходять дійсно готовою роботою з намистом. Можна браслетик, інколи там по дві намистиночки. Так що, я думаю, діти задоволені. На сцені для дітей влаштували концерт та ігри з аніматорами. Захід тривав до 19:00. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.